Весь моя ялиночка, горіка не спала. Щасті п'ятниці, ми ще раз покажемо наші ручки. Молодці, молодці! А тепер голосно, голосно скажемо з Новим роком! Молодці, я бачу, що ви дуже гарно підготувалися до новорічних свят. Дуже вас вітаємо! Шановні дітки, ми знаємо, що в новорічну ніч обов'язково стаються дива, казкові і чарівні. Ми хочемо, щоб ви щиро вірили в те, що обов'язково всі дитячі бажання збуваються. І цьому нам допомагає Дід Мороз і Снігуренька. Ми вам дуже вдячні. Ви сьогодні допомогли розсміятися мапочці, яка є символом наступаючого нового року. Тому новорік прийде веселий і щасливий. Усе у нас буде обов'язково добре. Ось і свято закінчилось в нас, нам додому вертатись вже час. Здоров'я міцного бажаємо всім, і дорослим, і малим. Щоб здійснилися всі ваші бажання. Дітки, ви не переживайте, подарунки обов'язково будуть, адже це казковий Дід Мороз. Зараз ми з вами ще заспіваємо пісеньку, трішечки ви нам підспіваєте, і всі обов'язково отримуєте подаруночки. Тож давайте разом поспіваємо. Thank you.